Шановна громада, я дуже рада вас сьогодні бачити в нашому залі. Бачите, як сьогодні цікаво все. Ми перевернули весь наш зал, і ми зараз дивимося сюди. Бо сьогодні дуже цікава у нас подія. У нас сьогодні в гостях театр. Театр поезії, Київський театр поезії «Мушля». Я дуже рада, що ви приходите до нас, коли ми вас кличемо. Бо наша бібліотека і стала, ну, якби місцем такої театрально-культурної реабілітації. І сьогодні у нас буде спектакль, присвячений творам наших українських гумористів. Павло Глазовий і ще дуже-дуже багато. Наші актори вам представлять, хто буде. Я дуже рада вітати вас всіх ще раз. Я хочу, щоб ви всі отримали насолоду. Бо хочу сказати, що гумор – це в наш дуже важкий час. В наше таке тривожне время гумор – це якби наш бронежилет. Давайте всі будемо насолоджуватись. І привітаємо наших акторів аплодисментами. Доброго дня, пані Шу. Актори Ангеліна і Борис Великі. Стіва Бар. Поет Ігор Жук. Отже, ця вистава була створена Сергієм Володимировичем Архипчуком, який от вчора, власне, було 3 місяці, як він пішов в інший світ від нас. Вчора був вечір пам'яті його. От. Але ми живі, і справа його жива. Він був людиною дуже веселою. І трохи більше як рік тому було 100 років з народження Павла Прокоповича Глазового. І от Сергій Володимирович каже, якось ця дата пройшла непомічено. І в нього виникла така ідея створити на основі творів Глазового виставу «Колаж». Тут входять не тільки твори Глазового, також Василь Триліс, Борис Грінченко, Степан Руданський. Також є речі, які Сергій Володимирович сам написав на основі народних якихось речей. От, і вийшов такий колаж разом з паном Ігорем. Створилася ця вистава, яку ми вам зараз покажемо. Пане Ігорю. Ми б хотіли, щоб пан Ігор виконав пісню, яку ми присвячуємо нашому майстру, нашому режисеру Сергію Володимировичу, його світлій пам'яті. До вашої уваги, будь ласка. Ну, власне, у нас гумористична програма, яка починається з такого трошки, кажу, сумної теми, ну, але куди дінешся, життя є життя. І, власне, пісня, яка була колись давно присвячена пам'яті іншої хорошої людини, і зараз вона мені точно так само асоціюється і з пам'яттю Сергія Архипчука, з яким ми дуже давно і знайомі, і дружили. І, на жаль, він вже на нас зараз дивиться згори. Ну, я так думаю, що він і зараз нас почує. Пісня називається «Майстер». У місті сумнім, як осінній мотив, де власної тіні боялись, жив майстер, що посмішки людям робив. Щоб люди частіше сміялись, до нього приносили долі шматки, зчорнілі покручені з болю. А він посміхався, бувай не таке, вертаючи зцілену долю. Посміхався, бувай не таке, вертаючи
зцілену долю, скалічене щастя в хустинці несли. Просила нуж, може вдасться, він клей готував з чарівної смоли. І клею розтрощене щастя, оскільки розбитих на друзки надій, він склеїв буркочучи знов. Хтось горе приносив, а йшов, Боже ж мій, стискаючи долі обнову. Хтось горе приносив, а йшов, Боже ж мій, стискаючи долі обнову. Чудний буркотун, чарівник, все вдалось, із рук його щастям вернуло своє тільки лихо, йому не далось, а іншого майстра не було. Він далі майструє, хоч бачить лиш Бог, мистецтво його незгасиме, і в небі все більше щасливих зірок. Народжуйтесь тільки під ними, і в небі все більше щасливих зірок. Народжуйтесь тільки під ними. Я брав макуху для свині, а ти несла кудись олію. В старому це було млині, де мелють, давлять, сіють, віють. Млином тим відав древній дід. Він дуже хвацький був, рибалка. Мав внучку, так десь моїх літ, це ти була, моя Наталко. Я пам'ятаю щастя мить, коли ти на порозі стала. Очей засяяла блакить, мене ти зразу покохала. О, незабутня зустріч ця, о, тихі трави на узлісі, тремтіли, билися серця, як двоє горобців у стрісі. Твоя розплетена коса, і сльози, і поцілунки перші, і на дошках човна роса, і блюскіт карасів у верші. О, ясна зіронько моя, вербові віти над водою, ти пам'ятаєш бугая? Що гнався? По стерні за мною, я ледве втік від нього в гай, на дубі виплакав страждання. Подай бездох був той бугай, що так зганьбив моє кохання.
Добрий день вам, люди добрі! Хай обходить, обминає вас лиха година. Вельмишановне, шляхетне товариство глядацьке. Ми, Київський театр поезії Мушля, за честь маємо піднести вам ікебану гумору. А що воно таке? Ікебана гумору? І що воно тут буде? Отут, оце, ось це. Так. Оце. Так що ж воно тут буде? Це буде курзу-верзу. Деревені-вені. Ахінея найвищої якості, відбірного гатунку. Спойлери важкодоступних снів рябої кобили, яку ще ніхто у світі не наважився назвати старою шкапою. 7 файликів гречаної вовни та всі неповні. Поворознюківських імені кури, від нашого міністра культури. Кролики-бролики, тхори, байбаки та інше казна, що? Тум-тум-тум. Вау-вау. Бла-бла-бла. Сорі-сорічки-сорюся, я з тобою одружуся. О, послухайте, будь ласка, як соловей реве, а бугай цвірінькає. Селфі з кумом. Ось що ви маєте. Будьте пильні та уважні, бо ви цього не знаєте. А ви, мушляки? Продовжуєте? Чи починаєте? Куклик. Дід приїхав із села в гості до столиці, має гроші, нема на жодної крамниці. Куклик, каже, покажіть той, що стоїть з краю. Продавщиця, що, чого я не понімаю? Куклик, каже, покажіть той, що з боку смужка. Да какой же куклик здесь, если это кружка? Дід у руки куклик взяв і нахмурив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра і бідова. У мене є свій язик. Ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід. Сим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови. Я не дуже впевнений співак, але в приспіві можна допомагати. Там буде просто. В лексиконі у нашому слів є багато, серед них є, на жаль, і оті матюкаті. Ці слова перебрались до нас від сусідів, а за ними припленталися інші біди. Не один ми народ, не брати і не рідні, бо народності всі на землі свої рідні. В них женіться на них, а в нас одружитись із нею. Будеш їй охоронцем, а вона тобі бронею. І разом рука в руку діточок плекати і співати для них, а не їх матюкати. Бо в нас бандура і кобза, а не балалайка. Не брудні матюки, а малозвучна лайка. І не одна розумна голова буде собі себе ламати. Як так назвати ці слова таким прекрасним словом мати? Не матюкайся, ані в люті, ані в журбі, не матюкайся, бо це найперше шкодить тобі, не матюкайся, бо тут священна земля, не матюкайся, убий у собі москаля і не матюкайся. Не матюкайся, краще лайся. Лайся вишукано, як прапрапрабабуське, матері твої куля, а цуське, хай тебе копне качка, щоб поміс як картоплю, поцілуй скотеняко, коняку поглоблю, а щоб тебе підняло і гепнуло, а щоб у тебе був кумом, прости Боже, куйло. Ти чого доєднався, ото баламут, люди варять йти лісом і не каламуть. Солов'їні лайливі, слова є не злі, бо ми інша порода, ми не москалі, хоч 5 матів замінять усе, що завгодно, але знай, в Україні оце вже не модно.
І не одна розумна голова буде собі себе ламати. Як так назвати ці слова таким прекрасним словом мати? Помагайте! Не матюкайся ані в люті, ані в журбі. Не матюкайся, бо це найперше шкодить тобі. Не матюкайся, бо тут священна земля. Не матюкайся, убий у собі москаля. І не матюкайся. Не матюкайся, краще лайся. Отож, я був собі, та не мав собі, та зробив собі, та склепав собі, сам тесав і затесав собі, та виорав день, та насіяв конопель, а виросли верби. Та зацвіли маки. Отож і зібрались ми тютюн табаку продавати. Продавали, продавали по цілих 75 копійок. Наторгували повну макітру грошей. А гроші хороші. Макітра ущерть повна, бо у Сезостополі на Білгородщині, в Москва-Сіті та на Кримському мосту рясна бавовна. Повна вона то повна, а в ній нічого, окрім Дмитра Табачника та Нестора Шуфрича на дні. Що кнурували, кнурували, та так одне до одного і прилипали. Фу, як гімно до штанів. А я чхнув собі. Та знов чхнув собі, та ще й втретє. Вже би, може, і чхнув собі, але зненацька заснув собі. Так ото зараз з вами і сплю. Збирається мій знайомий в далеку мандрівку. Придбав собі в Туреччину на тиждень путівку. Костюм справив ультрамодний. Вчить турецьку мову. Уже знає, як звуть турки свиню та корову. Як спитати в магазині, по чим у них шуби. Де дістати мило й пасту, яка чистить зуби. Голова гуде у нього від оцих уроків. Він не з іншим на Вкраїні живе. 40 років. Ходить всюди, як господар, аж дверима гурка. Хоча мову українську знає. Гірше турка. Раджеб Таїб Ердоган заявив, що зробить українську мову другою державною. Олександр Григорович Лукашенко. Раджеб Таїб Ердоган. Добре, добре. Іваном жив, і непогано, та ось. Женився наш Іван. З тих пір ім'я своє Івана він проміняв на інше. Жан. А все тому, що мила Джені в дитинстві Євголобода сказала: це мій наречений Іваном буде. Нікада! Жень! Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Їде козак дорогою, дівку надибає, вийняв указ за пазухи та її читає. І прочує, прочує, по цьому указу кожна дівка козакові должна дать по разу.
пише в указі. Та чую, козаче. І вже рада, то псіюка аж мало не скаче. І зліз козак. Покріпився, на коня сідає, а дівчина підійнялась та й ще забагає. А пригляньте, ну, козаче, до того указу. Чи нема там написано, щоб іще по разу? Щоб іще по разу! Теплий дощ, теплий дощ. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Біжить дівка, в руках курка, сито під пахвою, аж дивиться, спочиває козак під вербою. Розпалилася дівчина, гвалтом чогось хоче, то підійде. То загляне козакові в очі, то пуститься утікати, то знову приступає. Та чого ж ти утікаєш? Козак промовляє. Який змисний! Утікаєш? Не тікати! Я вже знаю, що ти хочеш, бодай не казати. Та дурна ти! Втікла б курка, як тут? Що робити? Який змисний? Втікне курка! А ситом накрити. Не знав козак, що робити. Сама навчає. Козак живо видер курку, ситом накриває, кладе дівку під вербою. Зміряв, як годиться. Пішла дівка дорогою і не нахвалиться. Ми її скумо. Ми її скумо. Видно? Не полюєм третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружо своє продав уже давно і говорить, та на що мені воно? Реєструйте, доглядайте, бережину, на що мені морока, та скажи. Раптом. Здрастуйте. У кума новина. Вбив. Дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув кінець. М'ясо є, але ж порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. О, скільки клопоту для себе наробив. Хто ж повірить, що дубиною убив? Кабанець такий ні в року, пудів з два, скажуть, бреше, такого не бува. Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить, ти, будь ласка, починай, скручуй віхті соломою смоли, то дивись мені, сарай не підпали, я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить, диму повну. Голова мене болить, де ж той кум запропастився? Де пропав? Може, згинув чи у воду де упав? Взяв я відра і побіг його шукати, може, ставу доведеться витягати. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось там дивиться і бовкає дрючком. Ти прости мені, говорить, і пробач. Упустив відро, не витягнув, хоч плач, а чуже воно позичив у куми. Дуже довго це відро шукали ми. Прибігаємо ми з відрами у двір. Пес лютує і біснується, як в звір. Ми в сарай, а там...
повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями, блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана, а на зустріч нам виходить старшина. Ого! Ось появилися орли. Вже й водички для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові. Здорово. Молодець, що не утік, а сам прийшов. Так в ізбу. Давай заглянемо на момент і складемо офіційний документ. Посідали ми у хаті за столом. Старшина суворо каже, ну, почнемо. Папірця моєму кумові дає. Напиши тут і з'яснення своє. Ось тобі, будь ласка, ручка і злагай, із откуда діч попала у сарай. І зложи чисто сердечно, з душі. І, пожалуйста, по-руському пиши. Государственний ми учим. Сьомий год. Ну, поки що не посілі в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обов нам припаяти може штраф. Або візьми до району, повезе і посадить у холодне КПЗ. Кум спокійно умостився на стільці. Можна? Написав і розписався у кінці. Я, він каже, нерозборчиво пишу. Тож послухай, об'яснення прошу. Ми такі-то, такого-то числа поробили по хазяйству всі діла і пішли вдвоєм по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука. Дядько, дядько, загорівся ваш сарай. Я до кума швидше воду набирай, прибігаємо ми додому вместе з ним, а сараю, як із кузні, вали дим. Ми в сарай, а там... З дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неізвісно, ні откуда, ніколи кабана того мерзавці притягли. А тому прошу районне УВД, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край. Щоб не лазив старшина у мій сарай. Ми із кумом не полюємо третій рік. А проте він геніальний чоловік. Одного разу з незабутньою Консуело Веласкес ми написали пісню українського пенсіонера, який, як кожен пенсіонер український, любить. Самі знаєте, що наш головний національний продукт – сало. Але як кожен пенсіонер український, ще три рази подумає, перш ніж його купити. Бідна Консуело, правда, так ні разу і не почула наш остаточний результат. Але ви маєте вас нагоду почути. Без сала, без саламучу, хочеться сала ж, дідько, поки ж ті шкребе. Без сала, без саламу. Я можу з'їсти себе. Хочеться сала і дрібку цибулі, і може ковток сам жене. Пенсії мало, а хочеться сала, невже ж і життя так мине. Без сала, без саме мучо. Комусь і фуерестан, но тіла
можу з'їсти себе. Дайте ж маточок, бо я можу з'їсти себе. Дайте ж маточок, бо я можу з'їсти себе. Відьми, тебе, відьми, усіх моїм, бо дуже хочу сам. Дайте. Браво! Зараз буде така лірична пісенька «Колискова». Колискова не проста, а козацька колискова. І вона написана на всі часи, на всі епохи. Бо коли козак в полі, в поході, а ще найгірше, коли на війні, де йому доводиться ночувати? Теж в тому самому полі. І нема поруч мами, щоб йому заспівала ту колискову. Ну, то він собі її співає і сам. Ходіть-но сюди, вдарте кременю вражен красалом. Є ще в торбі хлібина і сало, і ковток вогняної води. Пане коннику, час відпочить, вашій спиноньці від мого загаду. Нелегкі були версти позаду, що попереду доля мовчить. Хрупа конник шовкову траву, листя тихо молитви шепоче. Помолюся і я проти ночі, яка Богові все ще живу. Духмяних муравах, хай нам сниться облесниця слава, і постоїть на варті Пан Бог. І постоїть на варті Пан Бог. Діло до якого? До кінця путівки. Нам, мужчинам, дорікають. Їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо. Бо, мовляв, усі мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни люди. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись.
А кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я? І до публіки звернувся. Женщини і дами. Хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Щасте. Ну? Щасте. Всі мовчать. Ну, да. Мов без язики. Мов заклало вуха. Ну, я кивнув одній бабусі. Ди, сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить. Теж мені, онучок. Я до іншої звертаюсь, благородно чітко. Ви, по-моєму, найтовща. Їдь, сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля. Наче не до неї, не оцінює культури й чемності моєї. Я й до іншої, заходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло? Питаю. А вона скривилась гірко і говорить строго, то тебе об стінку лобом стукнуло малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше, женщина, я місця не вступав ні разу. І мене тепер не стягне Лукашенків правка. Ми, мужчини, теж вміємо показати характер. Старий ловець двоногих овець. Овець. Старий кіт, а масло любить. Любить. Голова сивіє, а чоловік шаліє. Голова. Казала дівка Семене, не притуляйся до мене, а сама тільки того й хоче. Хоче? Оженився сивояй, узяв молоденьку. Жваву та веселу жіночку гарненьку. Що старі ревниві, то вже річ відома. Дід боявся жінку залишати вдома. І тому, женившись, він не гаяв часу. І купив футляр, що для контрабасу. Та й носив усюди жіночку в футлярі. Якось він, спіткнувшись, впав на тротуарі, відлетіла з тріском кришка із футляру. Сивояй побачив у футлярі пару. Хтось уліз до жінки вночі чи вранці, так ото й лежали, наче шпроти в банці. Ой, не жить старому з молодою в парі. Бо її сховати важко у футлярі. Якось вирвалось в себе. Скажи, ну, Алло! Скільки хлопців ще до тебе мене цілувало? Алла звела вгору очі і задумалася вмить. То мовчить, то що шепоче, то шепоче, то мовчить. А Семен їй... Ти до серця близько жарту не бери. Я прошу тебе, не серця. Як не хоч, не говори. Але, каже, ти на мене не зважай, що я мовчу. Я не серчуся, Семене. Я лечу. Куда? Лечу, лічу. Ну, ви понімаєте. Ми не понімаємо, правда? Подрастеш, поймеш. Якось вирвалось в Семена. А скажи, ну, Алло. А де мої шкарпетки? Зажурилася бабуся та й сказала діду. Ой, нічого не минає у житті без сліду. Скільки раз ти залицявся, до чужих горнувся. Бодай стільки на тім світі ти перевернувся. Дід скривився, мов від редьки. Ой, язиката, ти з мене після смерті зробиш акробата! Злий, сердитий, з полювання повернувся зять.
теща зразу ж причепилась і давай пилять. Де ти ходиш? Де ти бродиш? Хочу знати я! Є у тебе жінка, діти? В тебе є сім'я? Як субота за рушницю та й побрів у ліс? Зять скривився. Причепилась, взяв би її. Це мене жахнулось те, що... Знай же, людоїд! Я ще житиму на світі 29 літ! А звідки ляці точні дані? Билинну в оком сядь! Як не віриш, то Зузуньку можеш запитати! Закувала божа птиця у садку у нас! І мені ку-ку сказала 29 раз! Це почувши, зять рушницю як хапне свою. Де вона? Що? Та клята птиця. Гвалт! Я її уб'ю. Заїхав якось чумак у великий превеличенний город. Та й пішов купувати дьогтю. От іде він, іде, а тут тобі одразу і суперлавка. Та така велика та коштовна, мабуть, найкоштовніша на весь город. І сидить у тій лавці один тільки суперкрамар, та тут такий огрядний і джанджуристий. Порівнявся чумак з лавкою і так приязно говорить тому купцеві. А чи не продається тут у вас добродію дьоготь? Запалився крамар, ніби його жигалом шпигнули, ніби то чумак глузує з його бач, та й каже. Здесь продають дурнів, отаких як ти, ну вроді. Засміявся чумак. Та й гарний, мабуть, на них попит. Що ти один єдиний йолоб зостався. Ще дужче запалився купець, ніби його ще глибше жиглом шмигнули. Запалився і згас. А чумак покрутив головою. Отакої. Ну ви подивіться. Супердурні є, а звичайнісінького дьогтю нема. Та й пішов собі далі. Йшов подорожній через село та й питає стрічного. А скажи мені, добрий чоловіче, а як мені через річку перебратись? А йому у відповіді кажуть. Твою дивізію, мать-перемать, в этом я тебе, братец, помочь ничем не смогу, так как я не добрый, а долбаный зеленый человечек. Йосип на кобилі, куртка на ваті, боже, яке воно кончене. Ми з вами всі знаємо, хто були перші люди на землі, навіть знаємо, як їх звали, правда? Адам і Єва, так, але, мабуть, не всі знають, що Адам був не просто першим чоловіком на землі, а ще й першим розлученим чоловіком. Бо перед тим, як Єва, йому Бог дав, він мав іншу дружину, таку зіткану з вогня, з пристрастей, таку вогняну Ліліт. Хто цікавиться, може по покривах знайти, мовчить. Ну, але вона була настільки пристрасна, настільки вогняна, що він аж злякався, сказав Богу, забери її від мене, Бог забрав. Ну і, власне, з ребра методом, як ми тепер знаємо, клонування, зробив йому таку лагідну Єву. Власне, монолог Адама, кінці тієї всієї історії. Я ж казав тобі, Єво, що нас таке виженуть з раю. І на що тобі здався той заборонений плід? Бог навчив, що ти краще, і я тебе все ще кохаю. Тільки я тепер грішний, і вже мені сниться.
щось, чого в мене ніколи не було з тобою. Хоч я знаю, напевно, що жили ми є в раю. Чи той ангел таке щось навіяв своєю трубою? Чи нечистий поплутав розгублену душу мою? Бачиш, Єво сама, що тепер наші клопоти гірші. Ти в муках народиш, я в муках дітей одягну. Ще вчора лежав я в траві і складав тобі вірші. А сьогодні й два слова до Рими ніяк не стягнув. І від того здається мені, що мене одурили. Давні за цапову душу найкраще ребро. Може б ліпше із нього Господь мені виростив крила і навчив без гріха розрізняти і зло, і добро. Може й так, але часом проноситься в мозку миттєво, що таке ми з тобою намарне не згаяли літ. Я так сіжу, так грішно кохаю тепер тебе, Єво. Тільки от все частіше чогось мені сниться літ. Неабиякий мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так. Вирдує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з диволяєм не ковтнув. До речі, диволяється котлета по-київськи. Там таку дають підливу, смак і шик. З нею можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми лишились без жінок. Подались вони зраненька на товчок. Ми із кумом закурили. Сидимо. Кум наліво, я направо. Плюємо. Не зоставили нам їсти. То й нехай. А ми зваримо вареники. Давай, хто не знає, записуйте. Налили ми вночі свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій самого, Боже, що в голові, бачите? Макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Ніхто не записує? Дріжджі вкинули. Дві пачки. Красота. Потім перці, лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми і, ну, далі що? І? Січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить. А шпіниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісно, кума сир. Кум по кухні походжає, як командир. Хай живіт, говорить, лусне. А жінкам отакунького вареничка не дам. Правильно мислите? Казанів вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Прокипіло так не більше 2 годин. Бачим. Збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна. А він лізе, випирає з казана. Кум говорить, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак.
Розділили ми вареник. Сидимо. Ком виделкою, я ложкою. Їмо. Я помалу ремигаю. Кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись. Язика не поверну. Кума, очі лізуть, лоба не котне. Стукне, каже, по потилиці мене, я як двинув його в шию кулаком. Тут одразу нам полегшало обом. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баю і заснув. Кум штовхає його. Пардон, мусію кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан. Кум! Поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. А наступна баєчка про палицю. Ні-ні, не про того депутата Ігоря Палицю, може хто пам'ятає. Про палицю. Так. І відбувається вона у корчмі. Корчма від латинського таберна, в Україні ще й шинок, будівля чи заїзд, де продавали мед, пиво і квас. Аналог сучасних барів. Розташовувалась корчма переважно на центральній вулиці або на протилежному боці дороги навпроти церкви чи на околиці. Саме тут відбувалися усні угоди та ділові операції, що скріплювалися плесканням рукою по руці і мого рече. Заїхав якось старий Василь до корчми. А в корчмі сиділо двоє незайнятих. Такі собі кориші. І ні сіло, ні впало. Причепилися до нашого діда Василя. Ну, опа, Стьопа, гля! Валера не поняв. Що не поняв? Та це ж, ну, це ж нашого старшини генеральська палиця. Де ти її взяв? Дідю. Дід Василь мовчить собі під ніс. Не боліло, не горіло, подай бабу хоч поліно. Вкрав! Признавайся. Поцупив чуже, деколи і наше. Признавайся. Дід Василь не був боягузом, але злякався. Хоч палицю оцю він своїми руками вистругав. А дві карі зіймають гвалт, колотне, ловіть злодія. Коли це... Заходить старшина до корчми. Тій причепи одразу до його. А правда, пане старшино, що то ваша генеральська палиця? Ага, якщо чесно, Чи не вкрав її оцей дід у вас? Ага, якщо чесно. Старшина глянув на палицю. Прикольна. Красава. І закуртіло йому тої палиці, як малій дитині. А й справді, їй же Богу, що моя. Де ти її взяв, дідю? А дід Василь
оготався. Та й каже. Чуєте, пане старшину? То що, ваша палиця? Візьміть, як ваша. Старшина бере. Так, каже дід Василь. Добре. В нашому селі злодії обікрали церкву, а паличку цю забулися. От люди дали її мені, щоб я йшов у світ і показував. І хто буде казати, що то його палиця, то і є злодій, що церкву обікрав. Старшина тоді туди-сюди. А що робити? Не те, що палицю віддав, а ще й добре заплатив дідові, щоб нікому не казав. А ті її причепи позичили очі у сірка і ніби води в рот понабирали. Старшина надовго їх відправив охороняти бойових комарів. А дід Василь добряче випив, закусив і поночі подибав додому, опираючись на свою палицю. Але не на того депутата Ігоря Палиці, а на палиці. І нарешті про наше, про гендерне. Чого тільки не говорять про жінок? Що у нас язик як лопати, що у нас на умі та й на язиці, що й на язиці та й на умі, що мелемо язиком, наче пес хвостом. Ну, звичайно, це все наклепи і непорозуміння. Чи не так, пані? Можна? Прошу. Так, щоб не чула. Один чоловік вирішив дізнатися, чи можна жінкам правду казати. От пішов він до комори, ліг і лежить, наче хворий. А жінка його й питає. А що це ти, чоловіче, лежиш? У мене таке сталося, що не можна казати. А чого це не можна? Ти ляпнеш комусь. Та кому б це я ляпну? Ні, ти ляпнеш, я знаю. Та їбо не ляпну. Довго він не хотів казати. Та нарешті... Тільки ти ж нікому ні чечик. Ні пари з вуст. У мене з рота вилетіла габа. Одна? Ой, Боже. Пішла жінка по воду. Та й зустріла свою куму, а кума й питає: «Ой, слухай, що там твоєму сталося таке? Захотів печеної криги, мерзлого в спаці, покажи, що сталося?» «Не, каже, кума, не говори, не мені вам казати, не вам мені оповідати. Ой, йому там таке спричинилось, там таке спричинилось!» «Ой, кажіть, кума, бо я ж вру з цікавості!» «А ви кому-небудь ляпнете?» «То щоб мене різали, щоб мене катували, щоб я комусь ляпнула!» «Там, у нього...» Дві гави з рота вилетіло! Дві! Так ото ж! І побігла. Зустріла кума свою сусідку. У Гальчиного Миколи. Тільки ж ви нікому не кажіть! Жанно, ну як ви про мене могли таке подумати? З рота три гави вилетіло. Три! Три! Сусідка зустріла свою племінницю. А та свою подругу, та додала, а та ще прибавила. І от уже вийшло, що цілих 12 гав вилетіло з рота у бідного Миколи. От уже все село дізналося. Зібралася громада, кличуть його. І питають, що це з тобою сталося?
Ну, а він їм і розповів, як усе було. Це, як каже, просто хотів довідатись, чи можна жінкам правду казати. Ну, чи можна їм взагалі казати щось по секрету? І що? Довідав? Довідався. І що? Можна. Послав якось офіцер денщика чубату курку зарізати. От він довго м'явся, нарешті приходить і доповідає. Не можу я її зарізати. Как это? Ніяк не можу. В смислі? Не подчиняєшся? Не можу. Та й не можу. Ні, душ, а в'ясніс, братіс. Ну, понімаєте, до тієї курочки. Генеральський півень. Клинці підбива. Ну, видно, нравиться вона йому, понімаєте? Не понімаю. Це справжнє кохання. Тимчасовий прояв божевілля. І повела їх квітка Ромена на солодке. На солодкі меди. Дати жмеля. Сапати чесник. Токти перець. Молотити гречку. Токти жито. Він хотів несамовито. Бажав, жадав, знаходив і губив. Знов знаходив і знов губив її на мистинку. А вона його коника напувала. Та ніяк напоїти не могла. Моє віно не з барвінку. До віку не стреться. Співали півні вдалині. Співали півні вдалині. Згасали зорі. А ми лежали на рідні в старій коморі. Кололи шию гостюки. Ламало спину. І батько гнув десь матюки побіля тину. І по ливаді з рогачем ходила мати. Дитина сходила плачем у нетряхати. А в нас свій клопіт. Шепіт. Піт. Цілунків триста. А в нас свій клопіт. Шепіт. Піт. Цілунків триста. І колихався твій живіт. Як діжка тіста. Thank you.